З 1 квітня по 1 травня при Луках триває місія доброчинності. Так називається всеукраїнський місячник, який проводить місцева організація Товариства Червоного Хреста України. Мета цього місячника – привернути увагу громадськості до проблем соціально незахищених верств населення. Ми звертаємося до різних установ, підприємств, організацій з проханням допомогти долучитися до акції. Активно долучилися до співпраці з червонохрестівцями представники молодіжної ради міста. Спільно з працівниками відділу освіти Прилуцької райдержадміністрації молодь збирала речі, які б стали у пригоді малозабезпеченим прилучанам. Одяг як дорослий, так і дитячий, взуття, шкарпетки, постільну білизну, предмети гігієни, посуд, книги, іграшки. Основна інформація від молодіжної ради була розміщена на нашому сайті rada.prk.info.com, де і надалі буде розміщена вся різна інформація про доброчинність і по Червоному Хресту, і по проведенню різних інших акцій. Ми вже от першу допомогу зібрали, і надалі вона буде збиратися. Вже декілька людей мені сьогодні телефонувало з приводу того, куди можна підвести речі, які це повинні бути речі. Ми ні від якої допомоги не відмовляємося, всі ми дуже вдячні, всі, хто приєдналися. Координатор Комітету правового та соціального захисту підлітків молодіжної ради Ірина Буряк в організації вже не вперше. Ще шкільної лави дівчина стала волонтером Червоного Хреста. Зачувши про нову благодійну акцію, не могла її оминути. Залюбки приєдналися, збирали речі, щоб, бо хочемо допомогти людям, які це реально потребують, яким треба речі, яким потрібні підручники, які хочуть допомогти своїм близьким та рідним, бо в них немає коштів на те, щоб забезпечити своїх дітей та онуків, які хочуть, щоб вони були не гірше, ніж інші діти. Ретельно оглядає усі викладені речі пенсіонерка Ніна Пилипівна. Обирає куртки, джинси, весняні чобітки для двох своїх онучок. Жінку у Червоному Хресті знають добре, адже вона тут частий гість. Родина живе скрутно і рада будь-якій допомозі. У мене чоловіка немає, дочки чоловіка немає. Троє внуків, дві дочки. Одна дочка тільки робить, друга не робить. Діти, внуки, хто в школі, хто не може роботи знайти. Чому я опять звернулася до Красний Хрест? Спасибо вам дуже велике. В Червоному Хресті чекають на всіх, кому дійсно потрібна допомога. Речі будуть видавати щочетверга о 2-й годині. Прилучан закликають активно долучатися до місії доброчинності, бути людяними і небайдужими до чужої біди.